Як вибілити шкіру? Уникайте попадання на шкіру сонячних променів. Використовуйте сонцезахисні засоби від сіслей. Регулярно пийте велику кількість води. Використовуйте органічне мило. Спробуйте органічне ароматне мило від Bloom. Їжте більше фруктів і овочів. Регулярно вмивайтеся, щоб обличчя залишалося чистим. Застосовуйте перевірений відбілюючий крем. Спробуйте відбілюючі креми від Орлейн і Шу Уємура. Приготуйте маску для обличчя з куркуми, оливкової олії і горохової муки. Промокніть рушник молоці і потім рясно протирайте обличчя. Приймайте харчові добавки, такі як екстракт виноградних кісточок, риб'ячий жир або льняна олія. Розріжте лимон навпіл і ніжно потріть обличчя і шию. Залиште на 10-20 хвилин і змийте. Відлущуйте шкіру. Спробуйте скраби від Lancome і Bioderma. Більше відбілюючих засобів ви знайдете на Strawberry.net в магазині свіжої косметики.